Тімоті Еш, економіст та асоційований науковець програми «Росія та Євразія» в Королівському інституті міжнародних відносин. Крім того, він є радником компанії Blue Bay Asset Management. Вітаю вас в нашій програмі. Пане Еш, радий бути із вами. Колишній президент США Дональд Трамп розкритикував президента Зеленського, зокрема сказав, що він відмовляється укладати угоду з Росією. Дональд Трамп заявив, що будь-яка угода з Росією, навіть найгірша, була б кращою за поточну ситуацію в Україні. Чи засмучений Дональд Трамп через те, що президент Зеленський не здає Україну Володимиру Путіну? Що ж, я не певен, що колишній президент Трамп дійсно багато знає про Україну. Він не продемонстрував особливих знань про Росію, Україну, анексію Криму, вторгнення на Донбас і, очевидно, про повномасштабне вторгнення. Трамп багато говорить, його висловлювання звучать ефектно, але їм бракує змісту. Я вважаю, що Трамп просто пудель Путіна, він робитиме все, що йому скаже Путін. Такою є реальність. Отже, я думаю, Україна має сподіватися, що Трамп не переможе в листопаді, оскільки це викликатиме великі занепокоєння щодо продовження підтримки США в її боротьбі за захист від російської агресії. Чи вважаєте ви цю нову риторику Дональда Трампа ознакою того, що він хоче бачити перемогу Росії, а не України, у цій війні? Трамп любить дружити з автократами. Не знаю, що в ньому такого, але він соціопат. Йому подобається, коли погані хлопці хочуть зустрітися з ним і потиснути йому руку, чи то Кім у Північній Кореї, чи хлопці з країн Перської затоки, а тепер, звичайно, і Путін у самій Росії. Я думаю, що однією з проблем для України є те, що Трамп багато говорить про витрати на підтримку України. Я маю на увазі, що ці суми не складають 200 чи 300 мільярдів доларів, як стверджував Трамп. Це більше схоже на 75 мільярдів євро підтримки, і насправді Європа дала більше. Але питання в тому, якщо Трамп виграє, чи дійсно він припинить підтримку? Адже велика частина тих грошей, що надходять з США для підтримки України, насправді залишається в США. Ці гроші йдуть на купівлю американської зброї у компаній зі штатів, які є нашими червоними штатами, республіканськими штатами. Отже, в кінці кінців, США значно виграють від цієї війни через продаж зброї, як Україні, так і європейським країнам, які купують набагато більше зброї через загрозу з боку Росії, і США мають велику вигоду з цього. Так що в будь-якому випадку, давайте подивимося, що зробить Трамп, якщо виграє вибори. Чи вважаєте ви, що республіканці та Дональд Трамп розуміють, що це також вигідно для американської оборонної промисловості? Президент Зеленський відвідав завод з виробництва боєприпасів у Пенсильванії, але цей візит спричинив багато дивних заяв від Трампа та його оточення. Яка ваша реакція на це? Отже, врешті-решт, здається, що більшість членів Конгресу підтримують Україну на двопартійній основі. Ми це побачили, коли було ухвалено 61 мільярд доларів. Я думаю, що американські політики в принципі розуміють, що Росія є загрозою для України, і, як я вже згадував, США це вигідно завдяки збільшенню продажу зброї для своїх великих оборонних промисловостей. Ви згадали, що цікаво, про галас або шум навколо візиту Зеленського до Скрантона, Пенсильванія. Він відвідав завод з виробництва боєприпасів 155-го калібру. Цікаво, що спікер Джонсон, республіканець, не згадав про те, що Віктор Орбан, угорський прем'єр-міністр, активно висловлював свою підтримку Дональду Трампу і був дуже партійним у цьому. Насправді, Віктор Орбан після саміту НАТО в липні, як я думаю, у США, поїхав до Трампа в Мар-а-Лаго для фотосесії. Отже, Джонсон сам є дуже партійним у тому, як він це подає. Але врешті-решт, ви знаєте, робочі місця в США залежать від оборонних промисловостей. І я не впевнений, що США захочуть продавати зброю Росії в майбутньому, оскільки це великий ворог. Я вважаю, що більш ймовірно, що Європа стане великим ринком для продажу оборонної продукції США.
Отже, я думаю, що адміністрації Трампа, коли вона знову прийде до влади, їй доведеться дуже уважно продумати, як вона буде діяти в цій ситуації. Я також хотів би обговорити з вами економічний аспект цього питання. Якщо Дональд Трамп вирішить зупинити допомогу Україні, що це означатиме для американської економіки та оборонної промисловості, з вашої точки зору? Як ми раніше зазначали, оборонні промисловості США є величезними. І ця війна була для них надзвичайно вигідною. Я вважаю, що 75 мільярдів євро підтримки США Україні, ймовірно, близько 45 мільярдів євро, тобто 2/3, пішло на продаж зброї, ці гроші залишаються в США. Це робочі місця в США. Швидше за все, як ви бачите, це все ще дуже напружені вибори. Конгрес США може бути розділеним. Ми також повинні врахувати проміжні вибори, і багато з тих напружених місцевих виборів у Конгресі залежить від цих оборонних робочих місць. Отже, я думаю, що врешті-решт Європа має важелі впливу. Європа матиме важелі впливу через продажі зброї. І якщо Трамп відмовиться від підтримки України, я думаю, багато європейських країн скажуть, чому ми повинні купувати зброю у Трампа та США. І насправді, європейські закупівлі оборонної продукції в США є величезними, сотні мільярдів доларів на зброєві контракти з Європи щороку. І Європа повинна використовувати свою силу, вона повинна сказати Дональду Трампу, якщо ви не маєте тих самих стратегічних інтересів, підтримуючи Україну, тоді ми звернемося кудись деінде. Ми побудуємо свою власну систему закупівлі оборонної продукції, ми купуватимемо її в інших постачальників. Ми не купуватимемо це в США. Спікер Палати представників Майк Джонсон також вимагав відставки українського посла в Сполучених Штатах Оксани Маркарової. Нещодавно ви написали про те, що це рішення, ця відставка лише грає на користь Путіна. Як ви можете на це відреагувати? Гадаю, Оксана чудово впоралася із завданням. Вона, мабуть, була одним із найкращих послів США. Вона була чудовим міністром фінансів і дуже добре справлялася у Вашингтоні. І це про протидію Путіну. Отже, це стало б величезною помилкою, якщо Джонсону вдалося б домогтися усунення Маркарової. Але насправді Оксана повинна сказати, звичайно, я піду у відставку, якщо угорський посол також піде у відставку через вплив Угорщини на вибори в США, який був значно більш безпосереднім, ніж усе, що робила Україна. Я маю на увазі, що Віктор Орбан явно підтримав Трампа. Він чітко сказав, що перемога Трампа на цих виборах була б найкращим результатом. Зеленський нічого подібного не говорив. Тож, як я вже сказав, Оксана виконала чудову роботу. Було б дуже прикро, якби вона була змушена піти з цієї посади. Чи вважаєте ви це полюванням на відьом? І чому вони вирішили атакувати нашого посла в США? Чи є у вас свої оцінки? Що ви думаєте з цього приводу? Я вважаю, що це ознака їх відчаю. Це відображає те, що виборча кампанія дуже напружена. Трамп зараз фактично перебуває в обороні. Опитування громадської думки вказують на перевагу Гарріс. Вона виграє в ключових штатах, таких як Пенсильванія, і з республіканської точки зору це схоже на те, що вони йдуть на крайні заходи. Ми бачили це скрізь. Що стосується питання імміграції, республіканська партія готова опуститися до будь-яких низькостей, щоб виграти ці вибори. Як ви оцінюєте цю гнівну заяву республіканців? Як ви оцінюєте їхній вплив на цю дискусію про надання дозволу Україні завдавати ударів вглиб Росії західною зброєю? Чи може це змінити правила цієї дискусії? Чи може це вплинути на великі обговорення в Білому домі? Я не впевнений. Я маю на увазі, що, безумовно, адміністрація Байдена дуже обережна в цьому питанні. Водночас, навіть якщо вони погодяться дозволити Україні використовувати західні ракети для завдання ударів вглиб Росії, про це навряд чи буде оголошено до виборів. Очевидно, що Путін зробив кілька заяв учора щодо зміни ядерної доктрини. Знаєте, в кінцевому рахунку, я не думаю, що він всерйоз про це говорив.
Я не вважаю, що він хоче прямої війни з НАТО, адже він програв би її дуже швидко. Застосування ядерної зброї також розлютить китайців, а Китай є надзвичайно важливим для підтримки економіки Росії в цій війні. Я не думаю, що китайці були особливо задоволені його заявами. Тому очевидно, що це делікатне питання. Я думаю, що за лаштунками йдуть інтенсивні переговори. Очевидно, що багато європейських партнерів США краще розуміють Путіна. Ось, наприклад, Великобританія, вони наполягали на тому, що Україна повинна мати повну можливість використовувати зброю, яку ми постачаємо, будь-яким способом, який вважає за потрібне. Я маю на увазі, що ми чули коментарі з боку французів, скандинавських країн тощо. Зрештою, як і в усіх інших питаннях щодо постачання зброї Україні, наприклад, Міг-29, Т-72, Хаймарс, Ф-16, танки Леопард, Захід робить те, що повинен робити, але, на жаль, робить це досить пізно із затримками. І, на жаль, в результаті це призводить до більших втрат для України. Але я думаю, що з часом рішення буде прийнято. Яка ваша оцінка поточного стану економіки Росії, тобто її економіки та фінансової системи? Дивіться, єдиною людиною, яка знала, що війна станеться, був Путін. Таке рішення ухвалив Путін. Я б сказав, він знав, що збирається зробити ще багато років тому. Він зміцнив оборону Росії, знизив залежність економіки від боргів, наростив валютні резерви, і це створило велику стійкість. Тож, коли Захід запровадив санкції, він зміг відносно легко їх пережити. Захід, ймовірно, також зробив недостатньо, потрібно запроваджувати більше вторинних санкцій. Багато країн отримали вигоду і дозволили Росії обійти санкції. Тож санкційні режими, чи то Венесуела, Ірак чи Іран, можуть виживати дуже довго. Тобто вони, а особливо такі авторитарні режими, як Росія, можуть перенаправляти ресурси з потреб населення на оборону. Тому їхня стійкість досить висока. Цікаво, що сьогодні на першій шпальті Financial Times з'явилася стаття про те, що Саудівська Аравія відмовляється від утримування ціни $100 за барель і збільшуватиме видобуток нафти. Це може призвести до зниження цін на нафту, що стане серйозним ударом, якщо це справдиться. Якщо ми вступаємо в період значно нижчих цін на нафту, це серйозно вдарить по економіці Росії та її здатності продовжувати вести цю війну. Можливо, це був сигнал від Саудівської Аравії до Путіна: завершуй війну, поки ціни на нафту ще відносно високі, адже вони суттєво знизяться, і ти опинишся в набагато складнішій ситуації. Які основні негативні наслідки західних санкцій для російської економіки ви бачите? Наскільки вони зараз болючі для Володимира Путіна? Я думаю, недостатньо болючі в реальності. Нам потрібно робити більше і бути більш агресивними щодо санкцій. Врешті-решт, нам потрібно зменшити фінансування режиму Путіна, щоб він не міг підтримувати цю війну. Тому, я б сказав, потрібно більше вторинних санкцій. Санкції щодо московської біржі, які ми бачили кілька місяців тому, ускладнюють Росії можливість здійснювати транзакції з країнами, такими як Туреччина, державами Перської затоки та Китаєм. Наслідки – це нижчі темпи зростання та вища інфляція. І доводиться приймати складні рішення, наприклад, переходити від споживчих витрат до витрат на оборону. Врешті-решт, чим довше триває війна, тим складніші рішення РФ доведеться приймати. І в результаті рівень життя в Росії зрештою буде знижено. Росії доведеться платити набагато більше за імпорт товарів, а експортні ціни будуть набагато нижчими. Отже, підсанкційні режими можуть жити довго. Це не означає, що в них позитивні перспективи чи хороші економічні результати, але, на жаль, країни можуть виживати досить тривалий час. Якщо війна в Україні триватиме ще деякий час, коли російська економіка може почати руйнуватися. Це дуже важко спрогнозувати. Як я вже сказав, ціни на нафту, ймовірно, є ключовими. Якщо ми побачимо суттєве падіння цін на нафту через цей крок Саудівської Аравії, світове зростання досить слабке.
Економіка США сповільнюється, Федеральна резервна система змушена знижувати ставки, а Китай перебуває в жахливій ситуації. Перспективи цін на нафту та сировину не є обнадійливими, і це матиме значний вплив на Росію. Це зменшує доходи від сировини і змусить Путіна приймати набагато складніші рішення. Ви згадували про стан економіки Китаю. Як ця погана ситуація для Китаю може вплинути на їхню економічну співпрацю з Росією? Моя думка така, що Китай не був особливо радий вторгненню Росії в Україну. Китай хоче стабільних світових ринків і глобалізації. Атака Путіна загрожувала стрибком цін на сировину та енергоносії. Вона загрожувала зривом на світових ринках. І, знаєте, я думаю, що китайцям це не особливо подобається. І також існує ризик, що Росія може перша використати ядерну зброю. Знову ж таки, це матиме суттєвий вплив на світові ринки. Китай цього не хоче. Отже, я думаю, що повідомлення Китаю на адресу Путіна буде таким: будьте обережні у своїх діях. Не робіть нічого, що вплине на нас. І, можливо, зараз хороший час подумати про завершення війни. Також Reuters повідомило, що Україна хотіла б бачити Індію посередником у мирному врегулюванні цієї війни. Що ви думаєте з цього приводу? На жаль, глобальний південь досить розчаровує у плані підтримки України. Країни, такі як Індія та Південна Африка, активно висловлювалися, наприклад, на підтримку палестинців у війні в Газі та, звичайно, у справі про геноцид, поданій до Міжнародного суду, що, ви знаєте, має певне обґрунтування, але вони менш охоче визнають геноцид Росії проти України. Це якісь подвійні стандарти з тих країн. Вони швидко почали скаржитися на негативні економічні наслідки війни, принаймні на початку, через зростання цін на продовольство та енергію. Але, насправді, вони не були готові прямо вказати, хто є агресором. Агресором є Росія. Ціни на енергію та продукти зросли через дії Росії, її вторгнення. І, що цікаво, якщо подумати про Індію, вона насправді почала отримувати вигоду від війни. Індія змогла укласти вигідні угоди на постачання дешевого пального з Росії. Імовірно, чистий дохід від Росії для індійської економіки становить близько 40-50 мільярдів доларів завдяки дешевим енергетичним імпортам через західний ціновий ліміт на нафту. І є багато інших країн, які також виграли. Мова йде про держави Перської затоки, Туреччину, Центральну Азію та країни Південного Кавказу. Там ми спостерігаємо величезні відтоки капіталу з Росії. Це підтримало їхні валюти, дозволило знизити облікові ставки, і вони змогли забезпечити вищі темпи і стійкіше зростання. І багато з цих країн залишилися осторонь. Вони насправді не висловлювалися на підтримку України, що розчаровує, незважаючи на те, що самі виграють від війни. Як, на вашу думку, Захід може вплинути на ситуацію? Принаймні, чи може Захід з цим щось зробити? Чи вистачить у Заходу важелів впливу на ситуацію, щоб змінити цю гру? Що стосується тих третіх країн в Азії, які підтримують санкції, я думаю, що Захід має багато можливостей для дій. Вторинні санкції. Запроваджуйте санкції проти компаній, які їх обходять, будь-то в Туреччині, Центральній Азії, країнах Перської затоки чи Індії. Потрібно чітко дати зрозуміти, якщо ви намагаєтеся обійти санкції та допомогти Росії, то самі потрапите під санкції. Ви будете відрізані від доларових ринків. Ми можемо дуже ускладнити вам життя. Ми бачимо це зараз. Ми спостерігаємо зростаючі зусилля Заходу щодо запровадження вторинних санкцій проти таких осіб і компаній, але, безумовно, можемо зробити більше. У нас є багато важелів впливу. Інший важіль – це продаж зброї, якщо задуматися. Війна довела, що західні військові технології набагато кращі за російські. Багато країн, якщо згадати Пакистан, Туреччину чи Індію, прагнуть купити оборонні технології. Ми можемо обмежити постачання або продаж оборонних технологій цим країнам, якщо вони не стануть на наш бік у війні, яку Україна веде в обороні проти Росії. У нас є багато важелів, якщо ми цього хочемо. Я думаю, що в кінцевому рахунку це політична воля. Нам потрібна твереза оцінка ситуації від західних країн,
Росія є основною загрозою для нас, і наша найкраща оборона проти цього – це Україна. Ми повинні зробити все можливе, щоб допомогти Україні виграти цю війну. Це означає посилення санкцій. Це означає, наприклад, вжиття заходів щодо заморожених російських активів – 330 мільярдів доларів, які заблоковані в західних банках. Ми можемо все це зробити. Ми можемо конфісковувати капітал, а не тільки відсотки. Ми можемо передати ці кошти Україні, щоб вона змогла фінансувати свою оборону, а також відновлення та реконструкцію. В наших банках, ймовірно, є приблизно 400 мільярдів доларів заблокованих російських активів. Це величезні гроші. Це вдвічі більше, ніж валовий внутрішній продукт України. Це може мати велике значення для того, щоб допомогти Україні перемогти в цій війні. Яка ваша думка щодо можливості мирних переговорів між Україною та Росією про мирну угоду або хоча б про перемир'я? Це може звучати дивно, але і відносно оптимістичний, і це пов'язано з тим, що обидві сторони, на мою думку, довели, що можуть витримати довгу війну. Я маю на увазі, що багато людей кажуть, що у Путіна є перевага, він може перечекати Захід. Я не впевнений, що він зможе перечекати українців, тому що в українців немає вибору. Вони ведуть війну за виживання проти країни, яка веде проти неї геноцид. Тож їм нічого не залишається, як боротися. Навіть якщо Дональд Трамп припинить постачання зброї Україні, я думаю, що Європа буде змушена продовжувати допомагати Україні та постачати зброю, а українці, вважаю, продовжать боротися. Я просто не вважаю, що Путін має можливість захопити і утримувати всю Україну. Якщо подивитися на ситуацію через 2,5 роки після повномасштабного вторгнення, він отримав лише близько 10% території. Йому не вдалося захопити і утримати всю Україну. Тож, я думаю, що врешті-решт Путін, ймовірно, погодиться на якусь угоду або переговори. І я вважаю, що врешті-решт довга війна також не є вигідною для України. Я маю на увазі, що українське керівництво та населення піклуються про своїх людей більше, ніж, на мою думку, це робить Росія. Але врешті-решт Україні, можливо, доведеться прийняти складні рішення. Я думаю, що, можливо, ми могли б розглянути сценарій, у якому Росія відходить до своїх кордонів станом на лютий 2022 року, напередодні повномасштабного вторгнення, де ми проводимо переговори щодо довгострокового майбутнього Криму та Донецької та Луганської народних республік. Я не кажу, що Україна прийме цю втрату, але йдеться про обговорення їхнього майбутнього. Чи хоче Україна якнайшвидшої реінтеграції Криму та Донецької та Луганської народних республік? Ви знаєте, фінансування реконструкції цих територій буде дуже дорогим. Я думаю, що населення, яке піддалося російській пропаганді, ймовірно, проголосує за проросійські партії, якщо їх одразу повернуть до складу України. Отже, можливо, варто обговорити довгострокову рамку, і я вважаю, що Україні потрібні гарантії безпеки, незалежно від того, чи буде це членство в НАТО, але Україні, безумовно, потрібно бути впевненою, що їй забезпечать усе необхідне для захисту з традиційної точки зору. Отже, потрібний повний спектр західних технологій, щоб Україна могла, скажімо, стати як Південна Корея, аби вона була здатна розвивати власні технології, або за ізраїльським сценарієм, мала б найкращі західні технології та військову технологічну перевагу над Росією, аби Росія не захотіла знову спробувати атакувати Україну. Я вважаю, що обидві сторони усвідомлюють, що швидкого рішення не існує, довга війна не допомагає ні одній зі сторін, і, можливо, є певні шляхи для переговорів. Ви вважаєте, що Захід готовий надати Україні сміливі гарантії безпеки, оборонний пакет або членство в НАТО? На жаль, щодо членства в НАТО, є країни, які, відверто кажучи, проявляють боягузтво. По-іншому це пояснити неможливо. Вони не дуже розуміють загрозу з боку Росії. Я маю на увазі, що політична реальність така, що в Європі, а також у США будуть деякі опоненти цьому. Я вважаю, що кращим аргументом для України є ідея стати основним партнером НАТО, мати стратегічні відносини, які забезпечують їй доступ до найкращих технологій, найсучасніших військових технологій та найкращих гарантій щодо постачання боєприпасів, щоб вона могла захищати себе,
як це робить Ізраїль чи Південна Корея. Отже, я б сказав, що принаймні подібні відносини і, звісно, членство в НАТО було б чудово, якщо це можливо. Але я вважаю, що Україні потрібні гарантії, які забезпечать її безпеку в майбутньому, щоб вона могла зосередитися на відновленні та реконструкції. Але чи зможе Захід надати Україні такі гарантії безпеки, якщо, наприклад, Дональд Трамп знову опиниться в Білому домі? Ви знаєте, Європа зараз масово збільшує свої витрати на оборону і можливості. Я маю на увазі, подивіться, що робить Польща. Я вважаю, що багато країн у Європі усвідомлюють загрозу з боку Росії, розуміють, що Україна – це найкращий спосіб зупинити Росію і що нам потрібні, без сумніву, гарантії безпеки для України. Власне, ми говоримо про безпеку Європи. Тож, я вважаю, що всім у Європі важливо забезпечити здатність України захищати себе. Я британець. Я думаю, що уряд Великої Британії та її громадяни чітко розуміють, хто є агресором, хто наш союзник і кого ми повинні підтримати, щоб він переміг, міг захистити себе та стати передовим щитом для нас. Тож, я вважаю, що в Європі достатньо розуміння того, що, незалежно від того, що станеться з Трампом, Україні нададуть усе необхідне для захисту. І моє останнє запитання до вас – чи відчуваєте ви зараз певну втому від України в Європі? Я дійсно можу говорити тільки про Велику Британію. У Великій Британії я не бачу особливої втоми. Якщо подивитися на результати опитувань, підтримка України все ще залишається дуже сильною. Якщо подивитися, у нас відбулася зміна уряду, і новий уряд підтримує Україну так само, як і попередній. Ми, безумовно, визнаємо, що Росія є найбільшою загрозою. Можливо, на нас впливає те, що ми двічі зазнали використання Росією зброї масового ураження на території Великої Британії, справа Литвиненка і атака в Сольсбері. Ми абсолютно чітко розуміємо, що Росія – це загроза. Українці допомагають нам, вони – наш захист. Так, як українці сміливо борються за свою свободу, ви також захищаєте нас, і ми це щиро цінуємо. Тож, безумовно, у Великій Британії я відчуваю оптимізм, і думаю, що подібне розуміння ми бачимо і в Скандинавії. Знаєте, фінни, шведи, данці, я вважаю, це розуміють і усвідомлюють. Очевидно, у новій Європі поляки, на мою думку, також добре розуміють загрозу, навіть румуни. Очевидно, що є кілька слабких місць. Угорщина – слабке місце. У Словаччині є популістські уряди, які, на мою думку, були проінфільтровані російськими інтересами. Вони, очевидно, є вразливим місцем. Але я вважаю, що в Європі є достатньо країн, які розуміють загрозу, не піддадуться і продовжать підтримувати Україну. І як Захід може вчинити з Росією після закінчення цієї війни? Що б не сталося, я вважаю, Захід має бути дуже обережним у своїх відносинах. Не може йти мови про повернення до звичного бізнесу. Потрібна повна зміна керівництва і менталітету в Росії. Я думаю, що Тімоті Снайдер, якого, впевнений, більшість ваших слухачів добре знає, дуже влучно пояснює, що проблема цієї війни полягає не лише в Путіні. Йдеться про російське населення. І вони так і не позбулися свого колоніального минулого. Вони досі думають, що Росія – це колоніальна імперія. Я британець. Мова йде про те, що ми зазнали деяких поразок, якщо згадати про кризу Суецького каналу в 1950-х роках. Це змусило нас усвідомити, що в нас немає колоніального майбутнього. Треба рухатися далі. Ми маємо працювати в кооперативний спосіб з іншими країнами, як це було з Європейським Союзом, принаймні ще кілька років тому, забезпечуючи наше економічне процвітання та безпеку. Дякую вам, пане Еш, за ваш час і за те, що ви підтримуєте Україну. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Дуже вам дякую. Навзаєм.